Чергова перемога гравців муніципального футбольного клубу «Прикарпаття». Здобуття срібного кубка на чемпіонаті України з волейболу серед дівчат віком до 16 років та результати 11-го міжнародного юнацького турніру з вільної боротьби. Вітаю вас! Про це і не тільки. Сьогодні говоритимемо у щотижневій програмі «Тайм-аут». 1-0. Івано-Франківський муніципальний футбольний клуб «Прикарпаття» знову перемагає. Цього разу хлопці обіграли Вінницьку Ниву. Вирішальний гол у ворота суперника забив Ігор Худоб'як. Пропонуємо вам переглянути короткі фрагменти із матчу.
Футзальний сезон Івано-Франківського урагану підсумували на прес-конференції керівництво клубу та тренери. Результат виступу незадовільний. Проте на те є об'єктивні причини, кажуть вони. Детальніше у наступному матеріалі. Протягом сезону керівництво клубу по-різному намагалося вплинути на якість гри та результативність. Утім, лише на деякий час вдавалося змінювати ситуацію на краще, кажуть ураганівці. У підсумку турнірній таблиці місце нижче рівня потенціалу команди та програний фінал Кубка України. Ми робили якісь дії. І от того, що досягли, от та гра, на яку приходив вже вболівальник в кінці, яка, не дивлячись на результат, я бачив, що вона викликала позитивні емоції у франківчан. І ну, насправді, от чого ми змогли, да, того ми досягли. Наступного сезону, обіцяють у клубі, ситуація мусить покращитися, особливо результативність. Для цього старатимуться максимально, кажуть керівники команди. Проте одразу титулів та чемпіонства вболівальникам очікувати не варто. Для того, щоб переважати, вигравати, проходити далі до півфіналу, до фіналу, потрібно і демонструвати значно вищі швидкості, і все ж таки майстерність індивідуальна має бути вищою, відповідальність має бути вищою. Ну, в цьому сезоні, можливо, цей склад команди досягнув свого максимуму і показав той результат, який є. Тому підсумок, на жаль, для нас такий невтішний. За час міжсезоння у команді відбудуться зміни, прогнозують ураганівці. Частина гравців залишить клуб. Будуть і новачки на різних позиціях. Обіцяють функціонери робити ставку і на молодь, яка, зокрема, здобуває за професійну футзалу у дублюючій команді, що виступає у першій лізі. В Івано-Франківську відбувся традиційний 11-й за рахунком міжнародний юнацький турнір з вільної боротьби, присвячений ветеранам Прикарпаття з цього виду єдиноборства. Юні спортсмени з усіх куточків України, а також з Білорусі та Франції, у поєдинках визначали з-поміж себе найкращих. На відкритті турніру особливі слова шани та подяки звучали на адресу ветеранів, які прийшли підтримати молоде покоління на його шляху до найвизначніших у житті перемог, які обов'язково будуть, переконують титуловані борці. Потрібне тільки терпіння, бажання і вміння. Концепція цих змагань – це поєднання молодого покоління і наших досвідчених уславних ветеранів, можливість молодим побачити ветеранів, відчути їхній життєвий шлях і мати можливість отримати якісь поради, якийсь досвід від них. Ці змагання ми проводимо традиційно. Цього року, на жаль, ми трошки наклалися чемпіонатом Європи по цьому віку, і в нас тільки дві іноземні делегації – Білорусі і Франція. Натомість учасниками турніру стали юні спортсмени з усіх куточків України, адже ці змагання є етапом відбору молодих борців до чемпіонату світу. За поєдинками уважно слідкували ветерани. Співпереживали, підказували, радили, бажали. Щоб вони ходили на тренування, розучали добре прийоми, коли знаєш всі прийоми боротьби, тоді легше вигравати схватки. А їм побажати здоров'я, щастя, успіхів у боротьбі. Наша справа живе, і нинішнє покоління продовжує нашу ідею, і те, що наша молодь має можливість, молоді ці хлопці і дівчата, до речі, мають можливість розвивати себе і в фізичному, і врешті-решт, там без інтелекту не поборешся, то інтелектуальна робота. У кожного свій шлях до успіху. Колись хлопчаками ветерани прийшли у цей спорт, полюбили його і таки добилися визнання. Нині приводять своїх дітей і внуків, для яких вільна боротьба також стає улюбленим заняттям. Мене перші батьки привели на цей вид спорту, щоб я подивився, а потім він мене захопив і я почав ходити більше. Спочатку мене привели на греко-римську боротьбу, я 3 місяці походив, ну і тоді той зал закрили, я перейшов на вільну боротьбу сюди, на «Спартак» Львів. Тут залишився так і займатися. Скільки вже ти займаєшся? 5-6 років. Загалом поєдинки тривали 2 дні. Срібний кубок на чемпіонаті України з волейболу серед дівчат віком до 16 років здобула команда Івано-Франківської дитячо-юнацької спортивної школи номер 2. Виборювати таку важливу перемогу дівчата їхали аж у Запоріжжя. Зараз вони вже вдома та продовжують тренування. На одному з них побували наші кореспонденти.
У волейбольному чемпіонаті України дитяча ліга «Франківська» команда дівчат взяла участь вже вдруге. Минулого року їм вдалося зайняти лише четверте місце. Цьогоріч у запеклій боротьбі вибороли срібло, обійшовши команди Харкова, Рівного та Луцька. А у фінальній грі юні волейболістки поступилися з Запоріжжю. У цьому році ми вже десь знали приблизно рівень гравців, рівень команд. І ціленаправлена підготовка була. Важко, тому що ми проста спортивна школа, яка тренується 5 разів в тиждень. Ну, але тим не менше ми їх перемогли. Ну, звичайно, другі, якби хотілося перші. За останні 10 років у нас такого результату по дітях не було. Принаймні по волейболу, навіть в області я не знаю, що таке було. Капітан команди Марта Федик, яка окрім ЮСШ номер 2 грає ще й за волейбольну збірну України, розповідає, до чемпіонату готувалися наполегливо. Також каже, для перемоги важливий командний дух. Особисто ми готувалися інтенсивно, ми йшли до цього. Звичайно, мали бути на першому місці, але щось пішло не так. Друге теж, як то кажуть, гірке друге місце. Але і ті команди були сильні, і ми теж старалися, і дуже багато тренувалися, і багато вкладали в це. Дівчата емоцій не приховують. Перемога такого рівня для них – велике досягнення. Коли ми виграли, це просто емоції переповнюють. Це ж так круто, коли ти виграєш. Ну, дуже раді, особливо в другому місці. Це ж все ж таки друге місце на Україні. Це дуже круто. Емоції були просто дивовижні. Ми виграли просто друге місце, це дуже класно. Це якісь результати, мені так дуже сподобалось. Незважаючи на юний вік, дівчата вміють посилено працювати над собою, кажуть тренери. Самі ж волейболістки діляться з нами порадами щодо успіхів. Щоб бути успішним, треба дуже багато працювати на тренувальниках, старанно ходити і прикладати максимум зусиль для цього. І головне – це бажання завжди мати. Насправді тут немає ніяких секретів, просто треба наполегливо працювати і відповідально ставитися до своєї професії. За словами старшого тренера Алли Шиманської, цієї перемоги не було б, якби не підтримка батьків. Жінка наголошує, успіх кожної дитини напряму залежить від сім'ї. Нам дуже багато зараз цей час допомагають дуже батьки. Там, де батьки заінтересовані, от, то там і є, як то кажуть, то батьки контролюють. Там, де батьки бажають, щоб їхні діти були здоровими, вони всі успівають, у них свій режим дня. Вони вчаться всі добре. На досягнутому команда не зупинятиметься. Навіть після змагань дівчата продовжують активно та наполегливо тренуватись, щоб вже незабаром привезти в Івано-Франківськ нові перемоги. А тим часом надвірнянські самбістки привезли 3 медалі з Афін. Там чемпіонат Європи серед чоловіків та жінок проходив з 17 по 21 травня, де й наші спортсменки завоювали 1 золоту та 2 бронзові нагороди. Перше місце здобула Наталія Смаль, а третє місце – Олена Сайко та Марія Буйок. Продовжимо історію із життя спортсмена. Віктор Голіней – гордість Коломиї. Майстер спорту з пауерліфтингу нещодавно повернувся з чемпіонату Європи, здобувши 4 медалі та встановивши 3 світові рекорди. Про здобутки юного спортсмена та майбутні плани розпитували наші кореспонденти. На шиї – медалі, а у руках – кубок. Віктор Голіней вже не вперше підкорює світові вершини, але нещодавно ще раз гучно заявив про себе. Здобув золоту медаль в присіданні 361 кілограм, рекорд Європи та світу. Золоту медаль в жимі лежачи 260 кілограм, золоту медаль в тязі 300 кілограм і в сумі 921 кілограм, що є рекордом Європи та рекордом світу. Пауерліфтер з Матеїцею повернувся з Чехії. Там відбувся чемпіонат Європи з пауерліфтингу. Наш спортсмен здобув абсолютну першість серед юнаків та встановив рекорд світу. Дуже гарний результат. Відчував підтримку від рідних, від друзів. Вболівали дуже. Він виграв всі золоті медалі. Каже, правий, встановив ряд рекордів. Він присів 361 кілограм. Це перевищує рекорд України, Європи і світу вже на даний момент. І в сумі 3 прав, піднявши 921 кілограм, це є новим світовим європейським та світовим рекордом. Василь Грицько, тренер Віктора, розповідає, загалом у цих змаганнях взяли участь 60 спортсменів з України. Призові місця наші пауерліфтери отримали у всіх категоріях. Та результат Віктора Голінея – найкращий.
Ну, з Віктором ми працюємо ще з раннього дитинства. Його батько привів, що маленьким 11 років. Не хотів йти у спортзал, не хотів тренуватися. Потім Віктор став призером України і щось в очах загорілося. Пішов працювати, виграв чемпіонат України, став чемпіоном України. Віктор Гуляней тренується вже 7 років, тричі на тиждень. Тренування дуже важкі. Він працює на дуже великих вже вагах, як для нас свій вік. Цікаво, що пауерліфтинг у сім'ї Гулінеїв займається не тільки Віктор, але й брат спортсмена. Небайдуже до тренувань і сестра пауерліфтера, продовжує тренер Василь Грицько. Брат Дмитро молодший, 16 на даний момент. Теж перспективний, дуже. Зараз займається, да, на даному етапі він вже є чемпіоном України. І дай Бог на слідуючий рік. Вже везу замість одного-двох на чемпіонат Європи. Часу для відпочинку чемпіона немає, бо вже наприкінці літа Віктор Гуляней їде до Африки. Там відбудеться чемпіонат світу. А щоб добре виступити, наполегливо тренується вже тепер. І про баскетбол шанувальники цього виду спорту дізналися ім'я нового тріумфатора відкритого чемпіонату Івано-Франківська. Сьомий розіграш турніру зібрав 9 аматорських баскетбольних колективів. Суперники провели двоколовий турнір, за підсумком якого 8 команд продовжили боротьбу у плей-офф. У підсумку бронзу впевнено здобули говерляни з рахунком 103-75. У фіналі зійшлися переможці баскетбольного клубу Івано-Франківського Національного технічного університету «Нафтигазу» Станіславів та чвертьфіналісти першої ліги чемпіонату України поточного сезону баскетбольний клуб «Калуш ПНУ». Перемогу з рахунком 82-52 здобула команда «Нафтигазу». На сьогодні це все. Дякуємо, що були з нами. Побільше вам в житті перемог! До наступної зустрічі!